Середина робочого дня. Офіційно пляжний сезон ще не почався, але біля моря вже велика кількість відпочивальників. Купаються одиниці, вода ще не прогрілася, але дуже активно загоряють та грають у спортивні ігри. Пляжи в отличному состоянии, но это благодаря арендаторам. Каждое утро, ну, когда расставляются, перед тем, как расставляются шезлонги, ребята прочищают песок. Коммунальные пляжи больше нуждаются во внимании. То есть пляжи грязные, в песке бычки и так далее, после отдыхающих. Комунальники, у свою чергу, кажуть, підготовка до сезону на міських пляжах ще триває. Повністю привести до ладу свою територію обіцяють до 1 червня. Тоді офіційно стартує пляжний сезон. За цей час збираються просіяти пісок, вивезти сміття, розвісити ліхтарі, привести до ладу лавки та смітники. Проведен ремонт і покраска всього обладнання. Це 324 скамейки, 595 урн, 95 кабінок для переодівання, які от зараз будуть виставлятися з умовами погоди. Установлені нові урни, скамейки, вуличні фонарі. Медпункти біля моря також працюють не всюди, але це обіцяють змінити найближчими днями. Зараз їх приводять до ладу, і з медзакладами, які будуть надавати своїх співробітників, вже уклали угоди та закупили медикаменти. 9 комунальних медпунктів працюватимуть з 8 годин ранку до 8 вечора. Є примірний табель оснащення медичних пунктів і виділені всі необхідні медикаменти і средства медичного призначення для того, щоб оказувати повноцінну, неотложну, доброчебну медичну допомогу відпочиваючим. Тим часом вже працюють у повну силу 20 постів рятувальників. У начальстві кажуть, вони укомплектовані усім необхідним та навіть мають 28 плавзасобів. На сьогоднішній день пройшли щорічне навчання по програмі «Плавець-спасатель». Весь постійний состав – це порядка 40 чоловік, і 62 чоловіка – це сезонний состав. З 1 числа вони на постах, везде на комунальних участках оборудовані вишки. Фахівці наполягають, незважаючи на наявність медиків та рятувальників, на пляжах все одно потрібно поводитися обережно. Не вживати алкоголь, не знаходитися довго під відкритим сонцем та не запливати далеко. Володимир Омельченко та Олександр Бондар. Перший міський.